Знаєте, друзі, як виглядає обід, коли ти ходиш от годинами, да, щоб знайти щось цікаве, і ти тут і знаходиш, дивіться. Насправді цю знахідку би кожен би її знайшов. Ну що, вибрався на одну цікаву територію, хочеться її виходити повністю, тому що в мене є деякі такі припущення, що тут і має бути щось цікаве. Якщо чесно, я не знаю, ну давайте перевіримо разом. Що знайду, обов'язково покажу. А що не знайду, звичайно, що не покажу. Ну що, ви готові? Сідайте позручніше. Друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся. Вам не важко, мені приємно. Ну що, погнали! Так, друзі, перша монеточка є. І це може тільки радувати. Можливо, там не супер-пупер, але це набагато краще, чим після реформи. Одна копійка попалася 1939 року. В принципі, аж самому доволі так цікаво, що це може бути на такій ще й глибині. Ну, це точно щось не кольорове, зі желізяки, напевно. Щось має бути обов'язково старесеньке. Отака глибина, що просто... Я просто в шоці. Так, я щось бачу. Бачу і не можу зрозуміти, що це. Якусь бляху схоже. Чи я помиляюся? Ось такий у нас сигнальчик. Я просто шокований. І глибина така достойна. Ось така желізячка. Нічого особливого, але бачите факт в тому, яка глибина. І глибина в нас малесенька, а звук, чесно кажучи, взагалі ніякий. Тобто, я не знаю, як я його так вкопав. Навіть не розумію, що за монеточка. В мене такі є підозри, що це в нас може бути рубель. Тобто, Радянського Союзу, дивіться, яка товщина. Ну, точно, що не мідяк, ну дуже воно погано б'є. Ну що, давайте спробуємо разом відмити і подивитися. Мені аж цікаво. Хоча я бачу, що, я ще поки нічого взагалі не бачу. Хотів сказати, що дуже в поганому стані, хоча воно так і є. Да, скоріше за все, що це в нас саме так, рубль. Зараз спробую більш-менш легенько відмити і вам покажу. Ну що ж, мої підозри, в принципі, справдилися. Дійсності це у нас був 1 рубль. Нічого такого особливого, але дивіться, яка товщина монетки. Дуже вони погано чомусь б'ють. Ну, забираємо в будь-якому разі і не зациклюємося. Мені насправді саме цікавіше, чи вдасться мені сьогодні знайти будь-яке срібло. Будь. Чомусь в мене таке, знаєте, відчуття 50 на 50, що мені все-таки вдасться щось знайти зі срібла. А інша чуйка підказує не сьогодні. Ну що, подивимося, що далі мене очікує. Та фактично вона і не глибоко була. Не дуже вона така і велика, але в мене є якісь такі підозри. Навіть не знаю, можливо, одна друга копійка, можливо. Ні, напевно, скоріше одна друга копійка, тому що за боротоса, за груба. Ну що, промиваю та показую. Довго я її мив і роздивлявся, скоріше за все, що це у нас якийсь фальшак, солід. Інша сторона більш-менш якби нормальна. Як був у мене хороший сигнальчик, і що ви думаєте, є в мене знахідка? Перстень жіночий. На превеликий жаль, якщо ми бачимо, він зігнутий. Ну що, непогано, продовжуємо далі шукати. Подивимося, що мене далі очікує. Супер. Нарешті, друзі, хоч випало мені хоч якесь срібло. Нарешті, вже день не дарма прийшов. Яке саме, давайте вам зараз покажу, я вже сам здивований. Давайте, невеличке, або це накосник, скоріше за все, що це у нас накосник срібний. Давайте дивитися разом. Насправді цю знахідку би кожен би її знайшов, бо тому що глибина взагалі не глибоко. Буквально 2-3 сантиметри, ви тільки гляньте. Як воно гарно так фантастично витирається. Вага, друзі, вага відчувається. Ви ще гляньте, як воно гарно витирається. Дуже гарно. Це на здійсності срібло. Вау. А ви уявляєте тако знайти якогось золотого? Це б які емоції би були? Вау. Нічого собі, я просто... Вага, важкенький насправді. Я здивований. До речі, колись мені камрад розповідав, що він десь тут одну створку анкопіона знайшов. Дивіться, друзі, закінчення. А ну скажіть мені, це накосник чи що? Здається, що накосник, дивіться, яке закінчення. До речі, камрад розповідав, що тут і був знайшов одну створку енкопіона. Так що, не знаю, чи мені вдасться щось знайти, не... Ну, будемо пробувати, забираємо. Здається, щось знайшов цікаве. Ви ще гляньте, яка глибина. Майже штик, ні? Ну, майже, ви тільки гляньте. І я вже бачу, ось воно, щось зелене. А давайте вам зараз покажу, як воно файно цінить.
Гляньте лише, щось ось тут. Що це? Невідомо. Але хочу розпакувати разом із вами. Опа. Люблю я такі моменти, насправді. Дуже сильно люблю. Головне, акуратно, бо може бути будь-що. Опа, я вже бачу, що це. Ще й цілесеньке, нічого собі. Ви лише гляньте. Ви вже бачите те саме, що я. Ви вже бачите, дивіться, яка красиво. Цілесенька, абсолютно цілесенька. Вау. А вушко що у нас? І вушко цілесеньке. Зараз спробую акуратно, мабуть, відмити та вам спробую показати. Ну що, заслуговує ваша лайка, ні? Лише гляньте, друзі, лише гляньте, яка краса. Яка краса. Інша сторона, дивіться, вушко у нас все присутнє. Вау. Гарна майстерність, не так? Вау. Копу для мене вже вдався. Продовжуємо далі. Ямочку обов'язково присипуємо. Не залишаємо. Що можу сказати? Сьогодні для мене коп, ну, бомбезний. Срібло є. Ну що, продовжую далі шукати. Мене азарт, ну, просто кипить в крові. Ну що, продовжуємо далі ходити. Територію я тут взагалі бомбею. Якось вкрай дивну штукенцію знайшов. Знаєте чому? Хоча я ще нічого не розпаковував, ну ось вона. Що це таке? Бог його знає. А закидував колір. Що це у нас, перстень? Без... Мені здається, що він. Хоча я можу помилятися. Ось тут у нас вже пішли невеличкі такі озорчики, дивіться, кряпочкою, бачите, вибито. Вже починає підсихати. Ну, гарний, гарний. Якщо... Дивіться, якийсь супер. Мені казали раніше, виписали, я просто інколи їх путаю. Я думаю, що це однокосник, а це виявляється, перш за все, знаєте що? Персні. В дійсності персні, тобто без розміру, можна було натягнути на палець будь-який. Чи то ходи, чи то грубий, просто взяти його, зігнути і на тому кінець. Дивіться, яке гарне. Ну що, продовжую далі шукати. Як кажуть, друзі, головне терпіння – ходити і слухати всі сигнальчики. Хоча оцей сигнальчик, насправді, він чогось... в чорний закидував. Не знаю чому, але пару разів махнути катушкою, то вже чую, що це колір. Фух. Треба посмакувати, друзі, кавою, набратися трошки азарту. Ще якусь будь-яку знахідку кольорову, яку знайду толково. Сідаємо трошки, поп'ємо смачної кави та з вами поспілкуємося. Знаєте, друзі, як виглядає обід, коли ти ходиш от годинами, да, щоб знайти щось цікаве, і ти тут і знаходиш, дивіться. Знаєте, що це? Це частина від ковта. Він зігнутий, весь зігнутий, срібний. Ой, боже, дивіться. На превеликий жаль, дивіться, який би мав би бути гарний. Я просто в шоці. Напевно, що його вже, я навіть не знаю, навіть близько уявлення немає, чи можливо його вирівняти. Скажете, для чого? Ну, перш за все, для того, що такі речі не кожного дня трапляються, дивіться. Ай-яй-яй, як шкода. Срібло. Дуже гарно. Та забираємо, друзі. Що робити? Теж не викину його назад у землю. Що є, та є. Щось потемніло капітально, друзі. Ну що, смакуємо нашу каву? Цікаво, чи багато із вас беруть з собою, щоб зробити невеличку таку хвилинку перекуру. Я раніше, друзі, насправді не брав. Літом я старався брати енергетики, а в зимі то можна взяти кави, посмакувати, трошки зігрітися. Погодьтеся. Зараз у нас, друзі, 12 година, так що часу до 5 години можна сміло ходити, навіть до 5:30. Зараз, в принципі, з кожним днем день стає довший. Так що маємо трохи час і для перекуру, і походити, пошукати. Ось так. І хотілося, друзі, подякувати вам за ваші репост, за ваші лайки та коментарі. Да, дійсно, канал росте, і це дякуючи кожному вам. Бо, напевно, що якби не ви, то би не було б цього каналу. Ну що, пробуємо чи ще тепло? О, так, друзі, тепла кава, ну що, посмакую трошки і далі продовжуємо шукати. Повірте, не завжди так буває, що от щастить. Інколи буває таке, що походиш цілий день і взагалі нічого. От минулий раз
Це було пару днів тому, вибирався. Хотів дуже перевірити ту територію. Можна сказати, що перевірив. У мене там насправді було надії дуже багато. Дуже багато там кераміки, особливо середньовічної. Ну а сигналів там взагалі нічого немає. Взагалі. Я не розумію, чому так. Можливо, виходжено. Або я навіть здогадки навіть близької не маю, чому так. Ну що. Так що, друзі, за ваше здоров'я, бережіть себе, а я смакую і продовжую далі шукати. Знаєте, що це? А ну добре, придивіться. Ні, це нас не дробінка, абсолютно ні. Це нас частина від ковта, на превеликий жаль, воно зі втратами. Сломати. Цілесеньке би було набагато красивіше би виглядало, погодьтеся. Ну що ж, я вже пропчихав і хочу вам показати. Здається, друзі, що знайшов щиточок від персня жіночого. Не думаю, що це в нас накладочка, але гляньте, які красиві візерунки, ні? Дивіться, скоріше за все, що це в нас саме щиточок був. Хе, вау, забираємо. Є металопластика, є насправді, але вона вся розламата, і це дуже-дуже шкода. Ну що, продовжуємо далі шукати. Насправді, а що я хотів? Що я насправді хотів? Щоб ще й цілесеньке було. Стільки років пройшло і так непогано, що більш-менш деякі знахідки трапляються, що нормально збереглися. Так що, в принципі, немає на що нарікати. Ну що, я продовжую далі свої пошуки. Ще походжу трошки. Потихесенько вже починає темніти, але це не завада для того, щоб ще походити.